Жвавий, спортивний і соціально активний. І все це у 100-річному віці. Харків'янин Володимир Власов відзначає свій ювілей. За його плечима – Друга світова війна у складі воєнно-морського Чорноморського флоту, оборона Севастополю та Кавказу. Шрами від поранення голови та грудей, отримані на фронті, досі нагадують про те, через що прийшлось пройти. Бомбіжка була сильна. Там половина домов вже була розрушена. Вот, сильна бомбежка была. И вот это недалеко разорвалось это, по голове мне ударило. Был шрам вот такой вот. Такая бомбежка была, что мне же это, нету этого самого. Шрам, видишь какой? Еще бы немножко выше, два ребра треснутые. Та все це лише загартувало характер, розповідає ветеран. Він один з тих, хто не лише вижив, а й пройшов війну до кінця. А далі було повернення до Харкова і півстоліття в рядах інституту «Укргідротяжмаш» та постійна соціальна активність. Щоб діти, внуки та правнуки пам'ятали, Володимир Власов написав автобіографічну книгу, куди увійшло найцінніше. Всі свої 100 років, розповідає ветеран, він ніколи не нудьгував. Питаємо, в чому його формула до довголіття. Посміхається. Каже, живе у форматі 3D. Це я придумав. Доживаю, доїдаю до нашої. Просипаюсь, делаю зарядку. Хорошу зарядку. Причому заря, у мене книжечка є. Там зарядка для жінок, для молодежі до 60 років, для стариков після 60 років. Я делаю зарядку до 60 років. Ось це вот. Каждый день. Если надо проехать 2 остановки трамваем, я никогда не поеду, я пойду пешком. Стараюсь ходить пешком больше. Самого ранку ювіляр приймає вітання. Квартира поступово заповнюється квітами. Володимир Петрович зустрічає всіх з посмішкою, заряджає настроєм і мотивує. Я, чесно говоря, перший раз руку жму чоловіку, який празднує єдиницю з 2 нулями. Який секрет цього? Я навіть не думав, що я доживу. Ювіляру дякую за його любов до життя і Харкова. І запрошують на святкування Дня визволення міста. Ветеран обіцяє і цього року привітати Харків з днем народження. Мені сьогодні було приємно виконати поручення Ігоря Олександровича Терехова і поздравити легенду героя нашого міста Володимира Петровича Власова, який відмічає 100-літній ювілей. Це дійсно герої. Это созидатели, они прошли всю войну, они завоевали нам мир, они восстанавливали наш город и после восстановления приумножили те успехи, которые сегодня гордится наш город. Я рад, что такие люди проживают в городе. Безусловно, они нас вдохновляют на работу, на то, чтобы этот город развивался, был краше и наши люди радовались жизни в нашем городе. Именно над этим мы работаем и будем продолжать развивать город. Леся Кобилюк та Виктор Ноздрачев, Харьковские известия. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.